Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами працювати. Вже готовий вітати у цій студії першого гостя цієї години. Це Алім Алієв, програмний директор Кримського дому. Я вас вітаю. Салам алейкум, добрий день. Отож, почнемо, як ви вже зрозуміли, з кримської теми і до новини. 65 судових засідань 18 грудня провели по всьому Криму над учасниками одиночних пікетів, які вони провели, протестуючи проти обшуків та арештів. Про це повідомляє Кримська Солідарність. На активістів склали адміністративні протоколи за порушення встановленого порядку пікетування. За даними організації, загалом засуджених оштрафували на 650 тисяч рублів. Це близько 285 тисяч гривень. Зокрема, 5 людей оштрафували на 15 тисяч рублів, інших на 10 тисяч. Ще 15 судових засідань перенесли на інші дні. Судові засідання, зокрема, відбулись у Сімферополі, Джанкої, Алушті, Судаку, а також Совєтському, Кіровському, Білогірському і Красногвардійському районах. Головним доказом звинувачення служить експертиза експертного центру МВС у Криму, згідно з якою пікети об'єднані єдністю мети, задуму і спільною організацією. Нагадаю, у Криму 14 жовтня відбулася серія одиночних пікетів проти репресій силовиків щодо кримських татар-мусульман на анексованому Росією півострові. Після російської анексії в Криму почастішили масові обшуки у незалежних журналістів, громадських активістів, активістів Кримсько-татарського національного руху, членів Меджлісу кримсько-татарського народу, а також кримських мусульман, підозрюваних у зв'язках із забороненою в Росії організацією Хізбуб Тахрір. На суд не пустили свидетелей, не было удовлетворено практически ни одно наше ходатайство. И вообще не было состава преступления, да, и сам приговор, он не обоснован. В дальнейшем мы будем обжаловать это решение, то есть подавать апелляцию. Отож, про детально більш обговоримо все з нашим гостем. Нагадаю, Алім Алієв, програмний директор Кримського дому у нас в гостях. От, пане Аліме, спостерігаємо знов, вже в черговий раз, ось такі затримання, точніше, в даному випадку це вироки, штрафи. Який це меседж? Що ми з цього можемо для себе винести? Якщо подивитись взагалі на природу репресій в Криму, починаючи з 2014 року, вже, власне, 4-й рік, то можна вже говорити про певну тенденційність, що протягом одного року відбуваються 3-4 величезні хвилі репресій. І, власне, одна з таких хвиль зараз припала на листопад-грудень, коли ми бачимо тотальні суди. І сьогодні вже зараз в ці хвилини йдуть суди і в Сімферополі, в Джанкої зараз ще 3 додаткові рішення в фінансовому еквіваленті 10-15 тисяч рублів винесли. А для чого це робиться? Для мене тут питання очевидне через те, для того, щоб налякати людей і показати, що якщо ви далі будете активно себе вести, якщо ви далі будете йти в розріз з політикою Російської Федерації щодо Криму, якщо ви будете підтримувати родини політв'язнів та їх самих політв'язнів, то ми будемо чинити репресії проти вас. Окремо хочу сказати, що цей рік, якщо от дивитись рік репресій 17-й, в Криму 2 нові форми з'явились. Це репресії проти адвокатів, які ведуть політично вмотивовані справи. І другий тип репресій – це проти активістів, які підтримують політв'язнів, які приходять на суди, які ведуть себе активно на півострові. Тобто я так розумію, що ані Україна, ані міжнародні спільноти, партнери жодним чином не можуть на це впливати, аби припинити ці репресії? Зараз, на жаль, ані Україна, ані жодна офіційна міжнародна місія не має доступу до Криму. І українські мої колеги, які їздять у громадські організації, правозахисні організації, це можуть тільки робити неофіційно. Зокрема, дуже багато експертів у цій студії казали, що у майбутньому лише можна буде притягнути Росію, окупанта, який нині у Криму, до відповідальності. Яким чином це можливо буде зробити потім і що треба робити зараз
людям, яких торкнулися ось ці репресії? А якщо це питання розділити на дві складові, що можна робити на материковій Україні, і що люди там роблять зараз безпосередньо в Криму? Якщо говорити про материкову Україну, це правда дуже важливо збирати всю цю інформацію, всі ці випадки порушення прав людини. У нас дуже активно включилася прокуратура Автономної Республіки Крим, яка відкриває кримінальні справи. Очевидно, що зараз впроваджувати ці кримінальні справи немає можливості, бо ми не маємо доступу безпосереднього до півострова. Якщо говорити про людей, які знаходяться на півострові, то важливо в першу чергу берегти себе і берегти свої родини. І Меджліс кримськотатарського народу і наші організації закликають до останнього бути і знаходитись в Криму. Чому? Тому що Росія, порушуючи не тільки права людини, а ще й принципи міжнародного гуманітарного права, зараз дуже активно заміщує населення на півострові. І таким чином ми можемо, дивлячись в історію Криму за останні декілька століть, сказати, що це вже четверте заміщення населення. І коли вимивається корінний народ, коли вимивається, наприклад, зараз проукраїнське населення, а з іншої сторони завозяться дуже багато лояльних росіян, чи відставників, чи військових, чи суддів і так далі. Чи можуть торкнутися такі репресії, обшуки, затримання тих людей, які не проявляють своєї точки зору, да, от стосовно там політики, і не беруть участь у одиночних пікетах? Ви знаєте, для мене взагалі питання права і існування права на території Криму – це питання, як, знаєте, руська рулетка. Ти не знаєш, що буде завтра. Це навіть на Радянський Союз. Бо в радянські часи люди знали, якщо ти виступиш проти держави чи зробиш те-то, тобі буде то-то, то-то, то-то. Да? А тут воно абсолютно працює, знаєте, в такому дуже хаотичному порядку. Які види репресій, до чого завтра здогадаються окупаційна влада Криму, це величезне питання. Але чому також вони це роблять, це через їхній також страх. Ми повернемося до цієї теми. У нас на прямому телефонному зв'язку Едем Семедляєв, адвокат. Едем, здравствуйте. Здравствуйте. Поделитесь, пожалуйста, сначала оперативной информацией касательно судебных заседаний, проходят ли сейчас какие-то, и в общих очертаниях расскажите, пожалуйста, про ситуацию и касательно того, конечно же, хотелось бы у вас узнать, есть ли сейчас на вас какое-то давление? Ну, по поводу судов могу сказать, что вчера действительно прошло около 70 административных судов. Те, которые не смогли либо по времени, либо из-за каких-то недостатков перенесли на сегодня и на завтра, в основном на сегодня, они сегодня продолжаются. Вчера в основном это было штраф 10 тысяч рублей. Единственное, где люди просили переводчиков с крымско-татарского на русский, то есть мы такую тенденцию поняли, то там судьи стали назначать штраф 15 тысяч рублей. Это вот то, что касается по судам. Ну, а давление на нас, ну, конечно же, после обыска в офисе, после того, как твоего коллегу арестовывают на 10 суток, либо другого коллегу Николая Полозова хватают в отеле, где он проживал, и насильным образом везут в здание ФСБ и допрашивают пытаются допросить в качестве свидетеля. Когда к тебе под видом налоговой врываются во двор и ходят по твоему двору, то есть, конечно же, это все давление, либо через коллег, знакомых передают какие-то приветы, либо говорят, что вот-вот на тебя возбудят уголовное дело по каким-то статьям, то все это, конечно же, мы расцениваем как давление на адвокатов. Эдем, а вот как вы откомментируете что такие вот результаты судебных заседаний?
вот эти штрафы, все эти задержания, репрессии. Ваше мнение, для чего это все делается и чем это все может, самое главное, закончиться? Ну, конечно же, это делается для того, чтобы запугать народ, запугать тех людей, которые не думают так, как государство, не согласны с той политикой и с тем состоянием, в котором мы оказались. Главная цель, конечно же, запугать, показать, что мы можем наказать любого, мы можем посадить кого угодно. Но самое главное, власти и правоохранительные органы, я считаю, что просчитались, что крымско-татарский народ, у него огромная практика именно ненасильственной борьбы. Поэтому вот и суды вот последние это показали. То есть не будет адвокатов Эдема Семидляева, там, Эмиля Курбединова, либо других. Есть люди, которые готовы уже выходить и выступать в качестве защитников. И эти пикеты тоже показали, что вышел один Сервер Караметов, его задержали, дали ему 10 суток. После этого вышло 11 дедушек с такими же плакатами. После этого вышли уже 100 человек с аналогичными плакатами. И я не удивлюсь, если завтра выйдет 1000 человек. То есть это, наоборот, людей подстегивает и людей побуждает к тому, чтобы эти протестные движения уже выходили не только там человек дома сидя и высказывает свое недовольство, что он уже выходил и высказывал это недовольство уже публично. Но все же вот последний вопрос к вам касательно вот этих всех протестов. Мы видим, что после этих всех протестов одиночных происходят задержания, обыски. Вот может ли такое быть, что в итоге вот кроме как самих протестующих, еще и будут задерживать, обыскивать и их родных. То есть, грубо говоря, силовики пойдут по цепочке. И вот эти задержания, судебное заседание коснутся всех, весь коренной народ. Вот как вы считаете? Да, я думаю, что это естественным образом произойдет, потому что сегодня трогают только те, кто активно выступает. Когда их пересажают, я не знаю, там выдворят из Крыма, а правоохранители, они должны чем-то заниматься. То есть огромный бюджет на их работу выделяется. Они пойдут по лояльным, а когда закончатся лояльные, они пойдут к тем, кто за эту власть. То есть эта система будет работать, и по-любому придет очередь до каждого. И пускай никто не думает, что это не коснется его, или ему как-то удастся пересидеть, переждать этот момент. Пусть так не думают. Спасибо большое за оперативную информацию, за то, что нашли время включиться к нам в прямой эфир. Эдем Семидляєв, адвокат, был на прямой связи з каналом АТР. А ми повертаємось до студії. Нагадаю, у нас гість цієї години Алім Алієв, програмний директор Кримського дому. Отже, коротко хочу відвестися від того, що сказав Едем. Продовжуються усі ці утиски. От він сказав, що 100% таким от шляхом все дійде до того, що ця проблема торкнеться і тих людей, які не беруть участь або бояться брати участь у таких от пікетах. Чим це все може завершитись? Власне, Едем Бей абсолютно правий, що не очікувала Росія. Вони очікували, що вони з кримськими татарами будуть говорити, вони спробували говорити і працювати як з громадянами Росії. Коли одних залякали, інші позалізали в норки і не висовуються. А тут абсолютно протилежна ситуація, коли все більше і більше людей виходять, і оцей маховик репресій вони намагаються розкрутити, от подивитись, коли от ця буде межа, що люди все ж таки чи зламаються, чи скажуть, що для нас важливіше там наша власна безпека. Але питання безпеки в сучасному Криму гарантувати ніхто не може. Особливо російська влада, вона може гарантувати питання небезпеки. Оцей стан небезпеки, яким вони намагаються просто, знаєте, отак зацепити і взяти в полон людські розуми і душі,
щоб люди не виходили, щоб люди чогось боялись, це вже абсолютно інше питання. От ви сказали, да, про кожного разу буде все більше і більше людей виходити на пікети. І от цікаво дізнатися, чи є у вас якась інформація, статистика, можливо, настроїв у Криму людей. От тому що спостерігаємо, що кримські татари, та вони виходять на пікети, але є ще інші з проросійськими настроями. Як вони це все сприймають? І взагалі, про що вони думають, що говорять? Поділіться, будь ласка. Очевидно, ми моніторимо ситуацію на півострові, але якщо говорити про соціологічні дані, в нас є такі дані щодо кримських татар, але щодо проросійських мешканців Криму таких даних немає. Я тому можу тільки апелювати до конкретних випадків чи до тверджень моїх колег, друзів, знайомих, які безпосередньо в Криму знаходяться, які говорять, що проросійські мешканці Криму на початку 14-го, взагалі в 14-му році, на початку анексії, навіть так раділи і казали, репресують, коли репресують кримських татар, що от це наша нібито перемога цих проросійських людей. А зараз вони набагато більше мовчать, бо в них проблема з бізнесом, в них часто проблема з бізнесом можуть бути, якщо говорити про туристичний бізнес, і вони також бояться. От ця атмосфера страху і недовіри людей між собою, вона достатньо напружена зараз на півострові. Запугування, так би мовити, і всього народу Криму. Добре, перейдемо до ще однієї не менш важливої теми стосовно Криму. Генеральна асамблея ООН сьогодні розгляне український проект резолюції про стан дотримання прав людини в окупованому Росією Криму. Зокрема, в резолюції є вимога до Росії щодо виконання тимчасових заходів наказу Міжнародного суду ООН про скасування заборони меджлісу кримсько-татарського народу та забезпечення навчання українською та кримсько-татарською мовами. Міністерство закордонних справ України наголосило, що голосування щодо резолюції Генеральної асамблеї ООН з кримського питання свідчить про підтримку України світом в питанні деокупації Криму. Також голова меджлісу кримсько-татарського народу розповів про підготовку даних щодо порушення прав людини в Криму, які передадуть в ООН. Давайте послухаємо. Ми приймали участь в підготовчій роботі. Безпосередньо на засіданні ми не будемо присутніми. Ми не взяли для себе таку позицію. Для нас головне є те, що ми провели десь двотижневу роботу з низкою країн, які, можливо, послухалися наших аргументів, але побачимо за результатами. Що нам слід очікувати після голосування, яке сьогодні пройде? Власне, резолюція, яка готувалася, можна її назвати найбільш жорсткою резолюцією щодо Криму, по Криму щодо Росії в ООН. І я дуже сподіваюся, що все-таки її приймуть, бо попереднє голосування також показало, що вона прохідна і взагалі демократичні країни, цивілізовані країни підтримують і Україну, і підтримують проукраїнських мешканців Криму і кримських татар на півострові. Це важливий меседж. Друга річ, це дійсно в резолюції є дуже багато нових речей, яких не було до того і щодо прав людини, щодо мови, щодо порушення гуманітарного права, щодо меджлісу та і купи інших речей. Інше питання сьогодні, власне, ближче до ночі цю резолюцію будуть розглядати за нашим часом. І якщо її приймуть, то питання, чи Росія буде її виконувати, чи не буде її виконувати. Для мене поки що питання, на жаль, очевидно, що Росія в черговий раз просто відхреститься від такого роду резолюцій і нібито зробить вигляд, що нічого не було. Але для нас це важливо з огляду на те, це, знаєте, коли ми набираємо потужностей на міжнародному рівні і набираємо таких голосів на свою користь. Бо я розумію, що там епоха і путінської Росії, вона мине. І
епоха, коли наступить постпутінської Росії, то це буде достатньо болячий удар. Друга річ, про яку варто говорити, що робить також резолюція, що допомагає робити резолюція. Резолюція допомагає не тільки зберігати санкції, а це є дуже вагомим аргументом для посилення і розширення санкцій. І міжнародні правозахисники українські, і українські дипломати говорять про те, що важливо вводити не тільки секторальні санкції проти галузів економіки Росії, а також персональні санкції проти тих, хто порушує права людини в Криму. І судді, і прокурори, і так далі. От коротко, буквально. Всі вже суспільство розуміє, що резолюція ООН щодо Криму – це дуже позитивний і великий крок вперед, що це, ну так би мовити, маленька, але перемога в даному випадку. Але, будь ласка, от детально, коротко поясніть, що саме ця резолюція дає і наскільки це важливий крок для повернення Криму до України. А власне на міжнародному рівні, і я абсолютно впевнений, що питання деокупації Криму варто в першу чергу розглядати на міжнародному рівні. І це може дати нарешті створення міжнародного майданчику по деокупації Криму. Не тільки по питаннях порушень прав людини, а по питанню, власне, деокупації, бо, на жаль, протягом 4 років такого майданчику не існувало. В нас є мінські домовленості, які регулюють, намагаються принаймні регулювати питання по сходу України, але по Криму, на жаль, нічого такого нема. І, власне, це один з тих аргументів, як резолюція ООН, для того, щоб створити такий майданчик, щоб от почати рухати, ви знаєте, від слів до дій, рухати цей процес. Це абсолютно важлива річ. Але, знову ж таки, от як ви сказали, да, що очевидно, чого очікувати від Росії, чи буде вона виконувати чи ні цю резолюцію, вимоги цієї резолюції. Але якщо не буде виконувати, чим це їй загрожує? Як можуть, ну я не знаю, як можуть покарати, чи я не знаю, ну як можуть, умовно кажучи, заставити Росію виконувати ці всі правила? Власне, яким чином карали Росію до того? Знову ж таки, це економічні санкції. Та ми повертаємось до того ж самого питання. І тут, якщо що зараз лобіює, якщо відверто говорити, деколи там західний бізнес, щоб санкції зняли, бо страждає і в тому числі західні країни проти санкцій Росії. Але ця резолюція буде абсолютно чітким аргументом, що це не просто не можна робити, а це потрібно посилювати. Це важлива річ. І ми маємо розуміти, що санкція – це гра вдовго. Що санкції, результати від санкцій – це не одноденна перспектива, це перспектива в декілька років абсолютно. Продовжимо цю тему. Долучаємо до нашої розмови активіста об'єднання «Кримська солідарність» Сервера Мустафаєва. Він на відеозв'язку. Здравствуйте. Здравствуйте. Студия. Спасибо большое, что присоединились к нашему эфиру. Вот к вам вопрос следующий, касательно обысков, результатов судебных заседаний. Вот хочется услышать ваш комментарий. Для чего это все делается? Зачем это все делается? Как это вообще, когда это может закончиться и какие выводы, возможно, должна сделать украинская сторона? И что можно сделать, знаете, полезного сейчас, чтобы это потом нам пригодилось уже в международном суде? Имею в виду, может, собирать доказательства какие-то или еще что. Вот ваш комментарий интересен здесь. Ну, вопрос такой, достаточно обширный. Попробую вкратце, лаконично дать по каждому аспекту этого вопроса свое видение, свой взгляд на этот вопрос. Но первое, что происходит, те же обыски, какие-то обвинения. Мы видим уже сегодня ряд разнообразных обвинений. Это и экстремизм, это и терроризм, это и вымогательство и так далее. Все возможное и невозможное, все лепимое и нелепимое ярлыками вешается на наш народ. От млада до велика, от старца до младенца, так сказать. И цель, она уже очевидна, это просто чтобы молчали, были согласны с тем, что есть. Об этом говорится и с официальных источников. Вы должны принять, что имеете. Как говорится, маемо еще маемо. И считать это за нормальное
нормальную жизнь. Но не может народ, который жил в одних условиях, смириться с тем, чтобы принять совсем иные, совсем опасные для будущего народа условия. О чем я говорю? Я говорю о том, что надо признать, что тебе запрещено говорить, тебе запрещено дышать не так, как ты привык. То есть твоя религия, твой язык, твой быт, твоя культура, она подвергается искажению. И ты с этим должен согласиться. Ты должен согласиться с тем, что, скажем, твой обычный быт, в котором мы по 20-30 лет уже прожили, а старшее поколение все 40 лет, да, грубо говоря, прожило, то мы должны с этим изменить кардинально его. Ну вот, чтобы это все остановить, скажем, чтобы закрылись рты, и все стало белым и пушистым через розовые очки, ну вот это все пытаются остановить. Но это очевидно видно. Что делается, да? То есть на судах очевидно видно, как картина абсолютно подмена понятий, абсолютная фальсификация всех фактов. Даже вот вчерашние суды — это очевидный показатель, насколько ребята, которые оказались на этих массовых судах вчерашних, но, говорит, экспертиза даже, которая есть, она проводилась на те предметы, которых у ребят даже не изымали. То есть где-то кому-то провели экспертизу и лепили ее всем подряд. И это уже первый аргумент к тому, чтобы сказать, что суд предвзят в своих выводах. Но это не останавливает. Это не первый суд, и, я думаю, еще не последний суд, на которых также все будет продолжаться, бесчинство, беззаконие. И что, к чему это все направлено? Найти организаторов. Найти организаторов всех этих недовольств. Неважно даже по пикетчикам, важно, то есть организаторов любого недовольства положения сегодняшнего народа в Крыму. И организатор, он очевиден. Это все те, кто стоит за всеми этими несправедливыми, ложными, безосновательными обысками, арестами, пропажами, пытками и так далее. Вот это организатор. Но и вчера мы увидели вот эту вот, скажем, массовую организацию этого судилища. Вот они организаторы. Что можем делать? Конечно же, юридическим, дипломатическим, международным и, самое главное, ненасильственным методом наш народ всегда боролся за свои интересы. И мы однозначно видим только такой ненасильственный метод борьбы за интересы нашего народа. И это проявляется вот в этих судах, апелляциях, ЕСПЧ, кассации, всевозможные мониторинги, что это мы можем здесь фиксировать, находясь здесь на месте, но скажем, друзья, сторонники, поддерживающие всю эту несправедливость на материке или будь то в любой части мира, мы благодарны, когда они принимают это и помогают элементарно перевести на другой язык, чтобы люди, которые не владеют русским языком или не имеют доступа или контактов с непосредственно крымскими людьми, могли получить обратную сторону медали. Расскажите еще, пожалуйста, какая сейчас ситуация в Крыму? Имею в виду, продолжаются ли пикеты? Увеличивается ли количество людей в этих пикетах? Или же наоборот, из-за вот этих всех судебных заседаний, которые вот и вчера происходили, то все вот эти вот акции протестов, они все-таки уменьшаются? Но здесь очевидно видно, знаете, часто задают вопрос, когда это все остановится. Со стороны народа это остановится ровно после того, как по отношению к народу перестанут совершаться эти бесчинства, эти репрессии, эти пытки, эти похищения, эти судилища. Это тогда все закончится. Ну а сегодня, так как это все не заканчивается, а продолжается, то если вчера на пикет вышел Серерага Карамет-1, то вслед за ним вышло 7 человек, вслед за ними вышли больше 100 человек. А уже вчера, после вот этих массовых судилищ, желающих выйти на подобные мирные и законные, самое главное, пикеты стало еще больше. Люди, которые вчера собирались помогать оплачивать эти штрафы, после сегодняшних судов, они говорят, еще больше мы хотим участвовать в поддержке своих земляков, которые за всех нас выходили и сказали слово истины. Истина заключается в том, что наш народ не террористы, наши дети не террористы. Перестаньте совершать то, что было сделано в 1944 году. Клеймить и обвинять голословно. И сегодня
подводя ответ к вашему вопросу, сегодня желающих поддержать и семьи, и детей, и на судах, и в пикетах будь то, все больше и больше. Это не может не радовать. Тем более дело-то правое, и сколько ложь не будет проливаться, истина, она все равно будет в конце победителем. Еще такой вопрос к вам есть. Вообще, какие сейчас настроения в Крыму? Имею в виду, вот есть люди, которые ходят на пикеты, поддерживают это все, но есть сторона более пророссийская. То есть какие настроения наблюдаются от тех людей? Ну, естественно, знаете, это как коллаборационисты, перебежчики, или люди, которые, ну, назовем их так, реалистами, которые пытаются вот просто под новую реальность подстроиться и жить в соответствии с ней. Они были, есть и, наверное, будут. И вопрос только в другом. Какое будет отношение в народе к этому малочисленному, скажем, единицам этих людей? Как люди эти долго смогут обманывать самих себя и спать спокойно, когда к их соседям, к их родственникам, к людям, с которыми они прожили в своем городе, в своем селе десятки лет, они смогут так за 11 секунду сказать: да, действительно, он, наверное, стал плохим. То есть такие люди есть, действительно, не надо этого отрицать, но это единицы. И их количество, даже тех, которые изначально вроде приняли реальность за свою и просто построились под нее, сегодня меняют свои взгляды. Потому что красиво сказать — это одно, а вот в соответствии с этими обещаниями людям давать жить — это совсем другое. И люди сегодня видят, что обещанное не выполняется. Это, наверное, проблема вообще всего современного мира, когда политики красиво говорят, но за этими словами действия очень мало. Или они есть, но не настолько эффективные, чтобы действительно жизнь людей, налогоплательщиков, жизнь простого населения, она стала легче, ярче или, ну, скажем, перспективнее. И это все ведет к упадку, к определенной апатии в людях. Но наше дело-то правое. Мы предлагаем исключительно спокойную жизнь нашему народу. Мы говорим: не трожьте его, оставьте его в конце концов. Но кто-то слышит, кто-то не слышит. И вот те, которые помогают нам в, скажем, освещении как минимум этого всего, в показании, скажем, второй стороны медали жизни в сегодняшних реалиях Крыма, за это всем большое спасибо, потому что дорогу осилит идущий. Испортилась вода в стоячем положении, но сладок вкус ее тогда, когда находится в движении. Спасибо большое за такие слова. И в свою очередь хотим поблагодарить за то, что вышли на прямую связь со студией телеканала АТР. Спасибо вам большое. Сервер Мустафаев, активист объединения «Крымская солидарность», был на прямой связі з нашою студією. Возвращаємося в студію. Пане Аліме, от почули дуже багато інформації від сервера. От стосовно, знову ж таки, обшуків, знову ж таки, оцих судових засідань. Якої підтримки нині не вистачає? Я маю на увазі від держави Україна. Яку підтримку вона може зараз надати? Якщо говорити і подивитись на підтримку, яка є щодо родин політв'язнів і безпосередньо політв'язнів, то ця підтримка надається здебільшого через спільноту, через громадські організації, аніж через державу, на жаль. Наступного року, я сподіваюся, що вже працюватиме закон, який даватиме юридичну підтримку і політичним в'язням кримським, і даватиме підтримку родинам політв'язнів. Це важлива річ. Тому, користуючись нагодою, хочу завтра запросити на Київську Кримську солідарність в 19:00 в Кримському домі. Ми збираємо людей, збираємо активістів і говоримо безпосередньо з Кримом. І завтра ми, власне, підтримуємо не родину Дегерменджі, але не тільки родину Дегерменджі, але родини всіх політв'язнів, бо вони
наша підтримка для них дуже важлива. Ці адміністративні штрафи по 10, по 15 тисяч, це найменше, що ми можемо допомогти їм зробити, оплатити ці штрафи. І це важлива підтримка буде. Саме зараз, яким чином ті люди у Криму, яких торкнулися репресії і обшуки, можуть отримати допомогу, куди їм звертатися? Що їм можна робити? От взагалі, куди звернутися людині, яка от Якщо людина знаходиться в Криму, то ми маємо розуміти, що в Криму є от такі ініціативи, як Кримська солідарність, та і колег ми сьогодні чули. Є кримські адвокати, їх прізвища дуже добре знають в середовищі на півострові. Якщо говорити про континент України, то, наприклад, юридичну підтримку по скайпу надає і наша організація «Кримсос». І якщо люди, які приїжджають сюди до Києва, то вони можуть безпосередньо і завітати і в Кримський дім, і в Меджліс, і в інші організації для того, щоб була і юридична, і психологічна, і підтримка щодо допомоги збереження ідентичності. Це також важлива річ. Бо кримським татарам зараз дуже важливо зберегти свою, своє зерно національне, яке тільки можна зробити на півострові, на жаль. І от повертаючись до минулого питання, яка саме зараз підтримка потрібна? Фінансова, юридична? Більше? От я, власне, говорив Да. і фінансова, і юридична підтримка. Ми навіть просимо зараз дипломатів, які знаходяться, мають місію в Росії, щоб вони їхали, і журналістів, і їхали, і підтримували кримських політв'язнів в судах, які проходять по всій Росії. Це дуже важлива річ. Якщо говорити про людей в Криму, це безпосередня підтримка і родин, і підтримка, власне, от зараз ця нові штрафи, їх потрібно допомогти виплатити. Це буде дуже важливо. Скільки людей взагалі залишило Крим? Чи є у вас така статистика? Знову ж таки, якщо враховуючи те, що почалися до репресій, до затримань, до обшуків і після. Так. Якщо говорити про кількість людей, які виїхали, це приблизно 35 тисяч людей, які виїхали на материк з моменту окупації Криму. Але от ця проблема, про яку варто говорити, це заміщення населення. Коли до Криму, Мустафа Ага-Джемілєв нещодавно озвучував цифру в 250 тисяч людей, які в'їхали до Криму. І от це заміщення, про яке ми сьогодні раніше з вами говорили. І люди переважно приїхали Київ, Херсонська область, Львівська область. Тобто от ці три області, напевно, найбільше прийняли переселенців з Криму. І чим це може в подальшому загрожувати взагалі? Власне, якщо ми не будемо підтримувати ці зв'язки з півостровом, то це може загрожувати втратою зв'язків. І, що найгірше, життям в різних реаліях. Поки дійсно ми тут з вами можемо говорити вільно в теплій студії, багато людей, які знаходяться в Криму, абсолютно по-іншому себе відчувають на півострові. Вони себе відчувають незахищеними. Вони деколи себе відчувають покинутими. Тому важливо постійно комунікувати, підтримувати тих людей, які знаходяться на півострові. В свою чергу, ми в ефірі телеканалу АТR постійно будемо робити максимум для того, аби нас Крим чув і знав, що тут і де відбувається. І щоб ми чули Крим, це теж важливо. Це теж дуже важливо. Дякую вам дуже. Алім Алієв, програмний директор Кримського дому, був гостем цієї години у нашій студії. Будемо завершити цю годину. Вже повернемось до цієї студії за 20 хвилин. Будемо зустрічати гостя, політичного експерта Олександра Москалюка. З ним обговоримо найактуальніші теми, які стосуються України у сфері політики. А за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТR новини Заман. Залишайтесь з нами.